Всім привіт! Останнім часом чую дуже багато звуку, як працює бензопила. І немає різниці, це село чи місто. Люди запасаються дровами на зиму. Цікаво, можливо, можна збирати дрова в лісі безкоштовно, чи все-таки це заборонено? Чи можна рубати або пиляти сухості та повалені дерева в лісі? Давайте попробуємо розібратися в цих питаннях. Чув багато коментарів адвокатів, які казали, що дрова в лісі можна збирати, і на це не потрібні ніякі документи, тому що всі природні ресурси в межах території України належать українському народу. Отже, без жодних документів в лісі, крім грибів та ягід, можна збирати так звану лісову підстилку. Це дрібні гілочки, кора, листя та хвоя. Правда, такими гілячками можна тільки розпалити вогонь в котлі. Будинок такими гілочками чи корою з дерев не нагрієш, навіть при невеликій пісовій температурі. А повалені або сухі дерева, гіляки з тих дерев збирати заборонено, тому що це лісові ресурси, які належать державі. Простими словами, хоча всі природні ресурси належать людям, збирати та заготовляти дрова заборонено. Але в лісі можна відпочивати, збирати ягоди та гриби, ну, звісно, якщо це не заповідна зона. Чув такий коментар, що коли йдеш в ліс збирати дрова, не можна з собою брати пилку або сокиру. Просто прийшов і не збирав собі гілок та повалених дерев, але це рахується крадіжкою в держави. Можна попасти на штраф або громадські чи виправні роботи. Якщо ви все-таки хочете заготовляти дрова в лісі, вам потрібно отримати лісорубний квиток. Друзі, а ви купуєте дрова, чи все-таки ризикуєте і заготовляєте дрова в лісі? Пишіть ваші коментарі під відео, буде цікаво почитати.